25 вересня в історію Ізмаїльського прикордонного загону війшов як визначна дата. В цей день в місті Кілія відбулося урочисте відкриття скульптурної композиції «Кілійський десант». В урочистостях, які відбулися на території дивізіону, кораблів та катерів морської охорони Ізмаїльського прикордонного загону прийняли участь голова Державної прикордонної служби України генерал армії Микола Литвин, начальник Південного регіонального управління ДПС України генерал-лейтенант Віктор Мишаковський тощо. Прикордонники є безпосередніми учасниками кілійського десанту, і їхня заслуга у загальному успіху є очевидною та чималою. Для того, аби увічнити пам'ять про Дунайський десант, керівництвом Державної прикордонної служби було прийнято рішення про виготовлення відповідного пам'ятника, який вирішили встановити на території дивізіону кораблів та катерів морської охорони Ізмаїльського прикордонного загону. Практично на тому ж місці, звідки на початку Великої вітчизняної війни і виходив десант на ворожу територію. На заклик зробити пожертви на спорудження пам'ятника кілійським героям з усіх куточків України надходили грошові перекази від нинішніх охоронців кордону та ветеранів-прикордонників. Коли необхідну суму було зібрано, розпочалася робота над виготовленням ескізу та самою скульптурою відомим одеським скульптором, заслуженим художником України Олександром Токарєвим. Дякуючи таланту і завзятості майстра, а також традиціям прикордонників, на Одещині з'явився ще один пам'ятник, який є свідченням шани, пам'яті і слави воїнів, які у перші дні війни поклали життя на вівтар перемоги. Варто зауважити, що прикордонники відокремили пам'ятник від території дивізіону з метою, аби кілійці та гості міста мали змогу його вільно відвідати.